І останнє на сьогодні, але не менш цікаве. Сноубордистка випадково зняла на відео ведмедя, що біг за нею. Інцидент стався на японському курорті Хакуба. Келлі Мерфі якраз знімала відео свого спуску з гори, коли за нею почав гнатися ведмідь. Однак тварину дівчина не помічала і не чула, бо спускаючись слухала в навушниках музику і наспівувала. В якийсь момент ведмідь практично наздогнав свою потенційну здобич, проте дівчина набрала швидкість і їй вдалося відірватися. Хижака вона побачила лише коли переглядала відзнятий ролик. Каже, це стало для неї повною несподіванкою. Мерфі переконує, що ролик справжній, а от користувачі соцмереж вважають, що це просто монтаж.